Кіно бути. Від сьогодні Кабінет міністрів України дозволив працювати кінотеатрам, але з дотриманням деяких карантинних умов. Наприклад, зали можна заповнювати лише наполовину, відвідувачі мають сидіти в масках і у шаховому порядку. Проте, кажуть працівники кінотеатру, якщо квитки на сеанс купують члени однієї родини, то їм пересідати ближче один до одного не заборонятимуть. Адже у цьому випадку немає сенсу у дотриманні соціальної дистанції. У карантинному кінотеатрі, крім прем'єр, глядачам покажуть і ретроспективні, найбільш касові стрічки. Перед началом смены каждый день наши санитарные работники обрабатывают все поверхности, к которым может прикасаться гость, специальным дезинфицирующим средством, которое содержит не менее 70% спирта, так как прописано в правилах ВОЗ. И после каждого сеанса все места, которые были выкуплены, на которых сидели гости, также обрабатываются специальными дезинфицирующими средствами. Возле кассы, возле зоны барной стоят антисептики, которыми может воспользоваться каждый гость. А также расположены там салфетки дезинфицирующие в индивидуальной упаковке, которые тоже являются антисептиками. Ими можно обрабатывать руки. Даже не можно, а нужно.